і 0,6, от, щоб там не казали, Максим, але 0,6 – це 0,6. І так, знаєте, якби по морді получила вся Україна. Вся Україна. Давайте зараз... Всього лише 3 очка не заработали. Правильно, ну 0,6. І воно залишиться на все життя. 0,6. Давайте згадаємо там найкрупніші поразки в лізі в Єврокубках в Україні. Бачите? Донецький Металург, Шахтар Баварія, Шахтар Мансіті 0,6, Динамо Бенфіка 0,5. А Баварія теж Гвардіола був тоді? Так, тоді Гвардіола був. Шахта нахваталася від Гвардіоли прилічно. Ну і просто що це? Просто що в ті всі історії, знаєте, якби я, ну, мені прикро за Шахтар. Ні, звісно, битися це треба, кусатися треба. Ну як програти 0 єдиноборств на своїй половині поля, так які б тобі не було, що б тобі там не робили. Я согласен, игра была ужасная, счет ужасный, но посыпать голову пеплом, как правильно ребята говорят, не надо посыпать голову пеплом. Еще осталось две игры, там надо выгрызать. То есть тут мы объективно понимали, что с Манчестер Сити, в принципе, ловить особо нечего. Ну, дві гри будуть, вони вирішальні. Я запитала у наших глядачів, куди далі вийде Шахтар. Давайте подивимося на результат опитування. Чи це плей-офф Ліги Чемпіонів, це Ліга Європи, чи взагалі нікуди не вийде. І ось так розподілилися голоси. 49% – найбільша кількість голосів – нікуди. Ну, трішки менше – в Лігу Європи. Оптимісти. Як ви думаєте? Оптимісти. Оптимісти? Ну, хто? Которые нікуди сказали. Я просто хочу сказати, Максим, я мовчав, але мене зараз все-таки, я не можу цього не сказати. Я дивився, як Ліон грав проти Манчестер Сіті, я дивився, як грав Хофенхайм проти Манчестер Сіті. Це, ну там було, знаєте, хоча б якийсь дух суперництва. У нас в двох матчах нічого не було. Ми такі враження, що ми вийшли і сказали, що ну, давайте ми не будемо грати з Манчестер Сіті, давайте нам дадуть там 0-3, тут 0-3, а ми відразу зіграємо з Хофенхаймом і з Ліоном. Та ну, тобто, знаєте, якби настрій був такий. Я не говорю, що грали хорошо, я говорю, що грали отвратительно. Я говорю, що не треба по одній, по двом іграм этим просто ставити якісь, ну, чорні метки давати. Все-таки треба смотреть на кінечний результат. От в кінці, тоді ми і спросимо, і розкажемо, що ми думаємо. Ну все, чекаємо. Чекаємо, тому що насправді ще є навіть теоретичні шанси для того, щоб вийти з групи. Треба перемагати зараз на виїзді Хофенхайм, треба потім вдома перемагати в останньому турі Ліон і дивитися, як зійдуться зорі. Ну, в будь-якому разі на Лігу Європи потрібно сподіватися. Хоча буде дуже і дуже складно, тому що німецька команда вдома дуже складна. Ну і так само в останньому турі Ліон, якщо він забезпечить своє місце, то вже одне питання. Якщо не забезпечить, то будуть інші питання. Тому що насправді вони зіграли так само з Хофенхаймом нічию, і це для них не дуже хороший результат. То насправді боротьба продовжується хоча б за Лігу Європи для Шахтаря. Я згадую, буквально там кілька років тому була ситуація, коли Шахтар не вийшов з групи, взагалі зайняв четверте місце, в чому в групі не найсильніші, де було Порту, Зеніт і Кіпрський АПОЕЛ. І тоді зайняли четверте місце з хорошими футболістами. Після цього був спалах і достатньо якісно виступили наступного сезону. Можливо, знаєте, йде якесь перезавантаження. Подивимося, як воно буде.